Один з таких закладів – комунальне некомерційне підприємство «Куцурубський центр первинної медико-санітарної допомоги Куцурубської сільської ради об'єднаної територіальної громади». Уклали договір у вересні 2018 року. Тут працюють 4 сімейних лікарі. Загалом в ОТГ з чисельністю населення 7917 жителів декларації сімейними лікарями уклали 5500 людей. Через це у місцевих лікарів збільшилася заробітна плата. Лікарка Людмила Цапліна має 800 підписаних декларацій. Я не можу сказати, що ми отримуємо. Дуже великі гроші, але в середньому на 30% зарплату ми підвищили лікарям і медичному персоналу, середньому і молодшому. В принципі, початок є, з урахуванням того, як буде наростати кількість декларацій. Буде наростати сума, яку ми отримуємо від НСЗУ. Відповідно, далі будемо переглядати зарплати. Аби укласти договір з Національною службою здоров'я України, заклад повинен подати повний пакет документів. Перш за все, ми повинні були перетворитись на новий вид закладу, тобто в комунальне некомерційне підприємство. Друге – це відповідність матеріальної бази вимогам цього процесу. А для цього ми повинні були отримати нову ліцензію на медичну діяльність. Ось це були основні вимоги. І щоб наш кадровий склад відповідав їхнім вимогам, щоб у нас була достатня кількість лікарів. Лише одиниці закладів, які не виконали свою роботу, вони досі не реорганізувалися. На жаль, до моменту, поки вони будуть відповідати тим вимогам, які ми перед закладами ставимо, вони будуть фінансуватися за рахунок місцевих джерел. Але вони наступного року вже не буде хвиль укладання договорів. Як тільки вони будуть відповідати вимогам, забезпечать наявність ліцензії, технічні засоби, вони можуть в будь-який момент подати заявку і з наступного місяця почати фінансуватися по-новому. В Миколаївській області налічується 34 центри первинної медико-санітарної допомоги. Всі заклади, документи в Національну службу здоров'я України подали. Сьогодні, за станом на сьогодні, найсвіжіша інформація, що 33 заклади перевірено і помилок у них немає. Один заклад – це Березанський центр первинної медико-санітарної допомоги, документи перевіряються. Але є такі нас сподівання, що наші всі заклади підпишуть договори Національної служби здоров'я України і будуть отримувати фінансування через Національну службу здоров'я України відповідно до тої кількості декларацій, яку лікарі цих закладів уклали з населенням. Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 6 обслуговує 93 710 пацієнтів. З них 50 тисяч обрали свого сімейного лікаря, підписавши з ним декларацію. Заклад поки що не працює за диференційною системою оплати праці. Подали документи до Національної служби здоров'я 29 листопада. Заява про укладення договору знаходиться на розгляді. Ми ще не підписали договір. Не підписали не тільки ми, а й усе місто. Може, десь в області підписано. У нас зараз висить на сайті інформація, що йде підготовка до підписання договору. Наші документи прийняті. Це технічна така затримка, яка від нас не залежить. Обіцяють підписання документів у всій Україні до 8 січня. Тоді ми зможемо вже точно говорити, яке фінансування нам виділено. Тоді ми порахуємо зарплати лікарям, сестрам, персоналу. 27-річна Дар'я Братусь працює на посаді сімейного лікаря 3 роки. З нею підписали декларації 1335 пацієнтів. З них 200 – діти. Після заключення договору між медзакладом та Національною службою здоров'я України має збільшитися її заробітна плата. Зараз наша зарплатня складається з нашої ставки. Це близько 5 тисяч гривень. Я вважаю, що це небагато. Коли ми будемо працювати по реформі, наша зарплатня буде складатися також зі ставки основної, і решта зарплатні буде нараховуватися як премія за складені декларації. Тобто вона повинна зрости. Я не рахувала свою зарплатню, яка буде. Я сподіваюся, що рази в два хоча б вона зросте. Базовий тариф Національної служби здоров'я України на оплату послуг первинної медичної допомоги на 2019 рік складатиме 370 гривень на рік на одну людину. Також будуть застосовуватися вікові коефіцієнти. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.